Ну і на Харківщині у звільненому селищі Піски Радківські виявили нову катівню, в якій російські окупанти знущались з людей. Про це повідомив начальник слідчого управління в Харківській області Сергій Болвінов. У підвалі одного з будинків у нині деокупованому селищі росіяни утримували полонених – місцевих мешканців, атовців та військових Збройних сил України. Зараз поліції точно відомо про катування, закопування та викопування в землю заживо та застосування протигаза слідчого. Ганчіркою. У катівні було знайдено фалоімітатор, коробку з вирваними зубними протезами та дроти з мотузками. Поліції вже відомі імена та прізвища військовослужбовців, над якими знущалися росіяни.